продовжуємо підтримувати наші військові формування, повідомляє Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА. Сьогодні разом з колегами передали воїнам Закарпатського добровольчого спецпідрозділу «Сонечко» сучасний бойовий дрон. Це важливий, необхідний та високотехнологічний елемент сучасного бою, тож спрямовуємо зусилля на отримання такого обладнання і передачу його в зону ведення бойових дій. Цю систему вдалося отримати завдяки благодійникам, які донатили на підтримку Збройних сил України. Тому впевнено можемо сказати, що цей бойовий дрон – це подарунок військовим від Закарпаття і одночасно внесок у знищення окупантів, прокоментував очільник області.